Доброго дня, ви дивитесь події. Мене звати Сергій Окішев і до новин Донбасу станом на цю годину. 19-річний поранений боєць Олександр Матров прийшов до тями у лікарні Мечникова у Дніпрі. Він отримав важке кульове поранення у голову 10 вересня у селищі Саханка. Того ж дня хлопця евакуювали до лікарні. Все це час, знаходясь в лікарні Мечникова, весь цей час знаходився у лікарні імені Мечникова на апаратах і не подавав ніяких ознаків життя. Тільки вчора вдалося нашим реаніматологам зробити все можливе, щоб боєць відкрив очі і подав ознаки життя. При таких пораненнях смерть наступає раптово. Це велике чудо, коли куля потрапляє через голову, проходить через потилицю, і людина може прийти до тями і вижити. Чоловік може прийти в сознання і вижити. У Сєвєродонецькому дитячому садку номер 10 почав протікати дах, що ремонтують. Дошкільний заклад тимчасово закрили, а дітей перевели до інших дитсадочків. Так зараз виглядає частина даху садочку. Тендер на ремонт покрівлі на суму понад 1 мільйон 400 тисяч гривень виграв місцевий підприємець Андрій Афанасіївський. За словами представника підрядної організації Дмитра Гаркуна, роботи виконали більш ніж наполовину. Сроки окончания работы – это 10 октября. Мы действуем по плану, выполняем согласно сметной документации. То есть у нас здесь идет, если вы обратите внимание, вырубка 100%. То есть мы вырубаемся до плиты. То есть снимаем вот этот слой. Это все снимаем мы и вывозим отсюда сразу мусор. Сейчас мы уже подходим на тот этап, что буквально в течение, я думаю, недели мы уже начнем закладку рубероида. То есть мы будем подходить на некоторых участках на финишную. Начали делать крышу в начале августа, когда выделили деньги. Так вот, я хочу сказать, часть крыши, где старая, где никто еще не трогал, там сильно протекло, жутко протекло, просто сырой садик. Что мы сделали сейчас? Мы сейчас усилили то есть бригаду тех, которые делают, они еще больше человек, чтобы быстрее сделать. Згідно тендеру, термін виконання робіт, вказаний в договорі між підрядною організацією та відділом освіти Сєвєродонецької міськради, на сайті «Прозоро» з 18 липня до 30 вересня. Портрет Василя Стуса із метала створюють у Краматорську. Автор ідеї – місцевий скульптор і художник В'ячеслав Гутиря. Планує поєднати чорний метал із білим каменем, на якому викарбовуватимуть вірші українського поета. Завишки скульптура буде понад 3 метри. Як її створюють, бачила Надія Задорожня. Зварник Володимир Цвентух працює у майстерні над портретом Василя Стуса. За 20 років роботи з металом вперше вирізає з нього обличчя. Важко виробляти малі вирізи. Переносили крейдою, переносили на метал і потім вирізали. Раніше портретів у нас не було, тому ці деталі – очі, нос, губи – складно вирізати звичайним різаком. Працює Володимир разом із краматорським скульптором і художником В'ячеславом Гутирею. Він автор скульптури. З ним обговорює кожну деталь перед зварюванням. Це його такий портрет буде в металі. Ви бачили, як воно робиться. А сама ідея, це такий форескіз, бо це не в розмірі, а це як ідея сама була. Це буде із каменю. Це метал, який зараз робиться. Ми знаємо, яке складне життя було у Стуса. Ми знаємо, який складний час був при його житті. Тому ідея – білий камінь і чорний метал – така ідея – чорне і біле. Ну і як в житті воно буває. Поезія – це одне, а життя – це інше. Металевий портрет Василя Стуса розміром 75 сантиметрів на 1,5 метри. Кам'яна основа скульптури, на якій його закріплять, буде завишки понад 3 метри. На камені викарбовуватимуть рядки з віршів поета. Каміння виглядає так – 50 на 50 в об'ємі. То текст буде виглядати по всьому каменю записаний і так далі. То де він буде починати, де він буде заходити.
Ну, це ми будемо бачити, як він буде виглядати. Ну і текст буде врізаний в камінь. Я так думаю, ми букви будуть викуплі, а фонд буде посаджений. На іншій стороні портрету буде вірш Суса про Донбас. Готову скульптуру планують встановити у Краматорську на вулиці Василя Стуса. Де саме, автори проєкту поки що обирають. Надія Задорожня, Євгень Лінько, «Події». Черговий арт-об'єкт у Краматорську створюють київський художник Сергій Лаушкін та закарпатський скульптор-різьбяр Міклош Штець. Майданчиком для творчості обрали двоповерхівку, гаражі та паркани на вулиці Ярослава Мудрого. Більше розповість Надія Задорожня. На задній стіні гаража по вулиці Ярослава Мудрого двоє митців із Закарпаття та Києва завершують мурал, що назвали «Родина». Над ним працювали 3 дні, малюють акриловою фасадною фарбою. Картина означає рід, який символізує родинне життя. Це такий народний стиль, бачите, коні, візок, на якому їздили. Раніше такий стиль, який відображує наше життя наших пращурів наших. По завершенні муралу митці продовжать розмальовувати цей паркан. Одну його частину ще ґрунтують для подальшого розпису. Ми робили цю роботу втрьох. Ще був з нами, от, окрім Мікоша, мене, ще був Олександр Чугорка, член спілки художників України теж. Він живе в Кам'янському. Зробили 3 птаха, от, жовтий, синій і помаранчевий, а потім ще бірюзового. Да. І вийшло у нас 4 пори року. Отак от. Ми даємо волю своїй фантазії, і щоб воно було яскраве, щоб людям настрій підіймався. Міклош Штець та Сергій Лаушкін у цьому дворі працюють з 6 вересня. Спершу розмалювали стіну двоповерхового будинку. У слов'ян був такий обичай навесні випускати птахів. От ми взяли це за основу і зробили в такому сучасному стилі, зробили цей такий от композицію з птахами, з квітами, з метеликами. Тут навіть улітка є, равлик. Сонечко, ну, в такому плані. Тут дитяча площадка, так що, щоб і радувало дітей, і по кольору, і дорослим теж, і взимку буде їм тут уже тепліше. Розчищали поросли, сміття вибирали. 2 дні, 2 самосвали мусору. Але 3 роки тут було, ми менший куточок розчищали, було 3 самосвали мусору. Не мусору, сміття. А зараз є прогрес. Прикращуємо якість місця, життя. Свого, сусідів, підприємства. Завершити роботи та відкрити арт-майданчик планують до Дня міста 22 вересня. Это на наших глазах все появлялось, и мы смотрели, видели, как оно рисовалось. Мы сначала угадывать пытались, что же это будет, а теперь вот уже готовая картина. Ну, приятно еще и в том смысле, что с ребенком можно это рассматривать. Ребенок цвета может, а не конкретные цвета. Да, зеленый – это зеленый, не расплывчатый какой-то. Конкретные фигуры можно увидеть, узнать, что это. Вот в этом смысле тоже интересно. Кроме того, что это украшает вот этот уголочек, этот двор. Надія Задорожня, Євген Янько, «Події». На цьому у мене все. Побачимося менш ніж за годину. Більше новин читайте на нашому сайті та у Фейсбуці. Телефонуйте нам за номером, що зараз на екрані. Вдалого робочого дня та гарного настрою.